наші воїни зайняли позиції, де нещодавно сиділи руські свині. Вони пообіцяли продовжувати звільняти українську землю. Ось позиції. Там жили як. Бліндаж, курва, я своїм животом заліз. Ось теж. Бачили? Вам всім пизда, ми йдемо за вами. Ну. В основному ситуація стабільно під нашим контролем, так сказати. Фосфором насипають так нах. Дуже агресивно використовує касети, 152-ї, саушки, гради. Так, ну от з піхотою в них не виходить, вони тікають. В'їли так, що й труси позабували. Вдалося зайняти позицію. Та були багато рішучих дій, коли пішли, так сказати, русня. Сильно не матюкатися. От так тут пі*** жили. І вони окопалися. Дуже довго ми питалися їх все вибити. Нарешті, ну, вибили і підемо далі. До Херсона поки місь, а там вже й далі на Крим. На даний час вони зараз круглі сутки практично обстрілюють. Ну, відповідно, получають зразу в відвід. Впевнено, впевнено, йдемо вперед. У нас є один командир, він говорить все время в рацію. Пацани, вперед, вперед, вперед. І всі так і роблять. Я не знаю ні одної людини, яка там написала якийсь відказ, чи втікала, чи ще щось. У нас такого не було навіть. Ну, знищили там якісь квадрокоптери, як, ну, таке, ну, несерйозне. А ось вдалося буквально це ж, ось, знищити ворожу вертушку. Вилетіла група ворожих вертушок. Ми вийшли, зайняли позиції. Вилетіла на вистріл. Чітко було видно. Ми зробили пуск. І попала одна. Друга не встигла і вийшла. Саме з цієї мій труби вдалося збити вертушку ворожу. Це я ставив собі на пам'ять трубу. Ой, ёб***ь!